Як кажуть в народі, якщо догодив мамі, то догодив всьому світові. Сьогодні до нас завітала мама власниці салону, щоб підібрати собі перуку. Та ми не очікували, що це буде задача зірочкою. Ми розпочали з перук зі штучного волосся, але майже жодна клієнтці не сподобалась. Тоді ми перейшли до перук з натурального волосся. А що таке, що не подобається? Об'єм? Ну, що таке? Але і ці перуки нашій мамі виявились теж не до вподоби. Що собі да? Щось улипка трошки підняла. Ну, щось трошки вже краще. Ну, тягаємо. Колір, зачіска. Ну, може світліше, давай ще попробуємо. Мне вообще ничего не нравится! Ну, тобі дуже класно зуб'ємо. Мені оця найбільше. І оту, що ми ще раз поміряємо. Ту, що мій фаворит. Ой, мені так подобається. Єдина перука, яка їй сподобалась, це була перука нашого власного виробництва «Король Наталі». Який раз ми переконуємось, що навіть самі вибагливі клієнти не можуть встояти перед нашими перуками ручної роботи. Легкість відчуває такий, дуже легкий печок. Не відчувається на голові взагалі. Ну, гарненько. Як то після стрижки, да? Круто. Ну, теж личить, можна було б в колір інший і взагалі да. Було б класно. От колір мені чуть-чуть темніший, правда? І це мій. Чого ти це? Це воно діло і забуло. Це воно, да. Коротше, так? Да? Просто я так, по мені. І вушка відкриті гарно. Ну, вообще прям. По-любому. Як то невісомість, так? Ну так, вділа зразу після цих перечків, оділа це і прямо як то мої. Ну воно так і легенько, і все взагалі. Зірка тік-тока. Ілі інстаграма.